Я – вакцина від COVID-19. Я захищаю від тяжкого перебігу хвороби, госпіталізації та смерті. Кому треба вакцинуватися найшвидше? Літнім людям старше 60 років, тим, хто має супутні захворювання або часто контактує з людьми. Бо вони мають найвищий ризик померти від COVID-19. Я здатна врятувати ваше життя і ефективна від різних штамів коронавірусу. Захистіть себе вже сьогодні! Зверніться до найближчого пункту або центру вакцинації.